Дистанційно у сфері ІТ працює Павло Туптинський. Чоловік прийшов у пункт незламності, бо вдома зараз немає світла та інтернету. Тут, за словами Павла, працює Starlink. Вдома, як є світло, то працюю з дому. Як тільки пропадає світло, вже звикли графіки, більш-менш, якщо немає аварійних відключень, то графіки притримуються. І зразу вже знаєш, коли не буде світла, приходиш сюди попрацювати там 3-4 години. Наушники, зарядки, повністю весь комплект, щоб можна було в разі чого підзарядити, якщо будуть аварійні відключення. Урок німецької зараз проходить в 11-річної Дарини Ващицької. Вона підключається дистанційно, бо цього тижня така форма навчання у школі. Останні 2 дні робиться з пункту незламності. Сьогодні тут відпрацювала вже один урок. Ще була математика. Я теж приходила в пункт незламності і займалася з пункту незламності. До цього часу вдома було світло, але, на жаль, урок розпочинається у мене тільки о 12:30, тому вдома я не була на уроках. Майже щодня дистанційно навчається звідси й студентка Яна Ризун. Світла немає, якщо є, то вдома сижу, якщо немає, то сюди приходжу, бо близько живу. Навчання все одно продовжується і треба його якось продовжувати, пристосовуватися, тому знаходимо виходи, які можемо. Зараз у Хмельницькому працює цілодобово 2 мобільних пункти незламності. Про це розповідає фахівець відділення реагування на надзвичайні ситуації 1-го державного пожежно-рятувального загону Іван Волошин. За його словами, цього тижня відвідувачів тут побільшало. Переважно, як каже Іван Волошин, сюди приходять люди навчатися або працювати дистанційно. Роблять це, бо почастішали відключення електрики. Півтора тижні, тиждень назад було тепліше, не було морозів. Зараз, як бачите, прийшли морози незначні, ну, збільшилось на відсотків 20-25. Сюди люди приходять, в середньому від 50 до 70 чоловік, це на агору. На Паршевченка то приходить набагато більше, десь від 350 до 400 чоловік в день. Ну, сядемо, почитимо, я сліпа, а жіночка ця бачить, а там лежать якісь брошурки, вона мені почитає щось. Я посидила тепленько, а це пішли. В пункті обігріву є мікрохвильова піч, пеленальний столик, облаштований для дітей куточок з іграшками, розповідає Іван Волошин. Подається тепло та електрика. Генератор, з боку стоїть генератор, який подає електроенергію на теплову пушку. Теплова пушка вже надає нам бажану температуру. Іван Волошин каже, в громадах такі пункти встановлені стаціонарні. Перелік та адреси усіх пунктів незламності можна знайти на мапі сайту, який ви бачите на екрані. Для цього потрібно ввести ваш населений пункт. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.